З моменту прориву ЗСУ до Курської області рахунок російських військовополонених йде на тисячі. Откуда сам? Грозно, все нормально. Там пацани теж з Грозного. Там все з Грозного. Поміняйте нас на бойцов Азова. Кадирівці, офіцери Росармії та строковики поповнюють обмінний фонд України. Командування за день знало, що буде наступлення. Нічого не буде. Як близько ваша позиція були границі? Ні, Наймасовіше взяття російських військовополонених на Курщині вдалося бійцям СБУ 14 серпня 2024 року. Завдяки професіоналізму і хитрощам спецназівці за один раз взяли в полон відразу більше сотні військовослужбовців РФ. Проведена така чергова, цікава філігранна операція, і 102 відповідних росіянина потрапили до полону. На пропагандистських телеканалах РФ починає звучати вже непереможна риторика. Ми повинні ісходити з того, що ми можемо проіграти. Щодо обміну полоненими в Курській області, Москва вимушено першою йде на уклін перед Києвом. Була ініціативна розмова з боку російської контрвізаві щодо цього питання. Кого насамперед Україна повертатиме з російського полону, озвучив глава української розвідки Кирило Буданов. Повертати в першу чергу всіх важкопоранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте. Особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Обмін, ще раз підчеркну, процес дуже складний. І Російська Федерація далеко не завжди віддає тих, кого просить віддати Україна. Серед пріоритетних груп были названы бойцы такого подразделения Национальной гвардии, как бригада «Азов». И это тоже оправданное решение, поскольку российский режим объявил «Азов» террористической организацией, а это означает, что все азовцы, попавшие в плен, идут под суд. Ну, то есть буквально все. Буданов також підкреслив, що українська сторона не забуває і про кримських татар, які перебувають у російському полоні. Хоч Україна за рахунок військовополонених, узятих на Курщині, безумовно покращила свої позиції у цих переговорах, однак очікувати найближчим часом обміну у форматі «всіх на всіх» не варто. Російський режим уже давно навчився, приобрів навики використовувати людей не як людей, а як товар, як об'єкт для якогось розміну. Вони, безумовно, будуть жорстко торгуватися і в любом случае, пока остается нерешенной такая серьезная проблема, как освобождение гражданских. Их не обменивают. В настоящее время у Украины просто нет на кого их обменивать. Запущен проект «Хочу к своим». Это об обмене украинских коллаборантов, осужденных украинскими судами, на украинцев, которые осуждены в Российской Федерации. Но в настоящее время он еще без движения, он просто провозглашен.